Траса Дніпропетровськ – це Речанка-Решетилівка. З міста Кобиляк в напрямку Донеччини другорядною дорогою мчить чорний позашляховик. На перехресті з головною магістраллю водій іномарки замість того, аби зупинитись, продовжує рух і таранить легковика. 53-річний власник Міцубіші переконує, що грубо порушив правила, усвідомив лише за мить до зіткнення. Увидів движущийся на перерез автомобіль, не встиг затормозити і ударив його задньою частиною. Від удару іномарка здійнялась у повітря і впала на дах. «Жигулі» ж зробив кілька жахливих перекидань. Під час кульбітів з салону «Лади» повипадали пасажири. Поталанило вижити не всім. В білій вазівці їхали п'ятеро людей, серед них і дитина. Від потужного зіткнення із «Міцубіші» двоє жінок загинули миттєво. П'ятирічного хлопчика та його батьків ушпиталили. Втім, малюк від отриманих поранень помер на операційному столі. Подружжя, що втратило в аварії первістка і двох інших родичок на межі життя та смерті. 32-річний водій «Жигулів» і його дружина і досі перебувають у комі. Коментувати стан постраждалих дніпродзержинські лікарі відмовились. Тим часом у поліції за фактом кривавої ДТП розпочали досудове розслідування. Водитель автомобиля Mitsubishi Pajero Sport повністю признає свою вину. Йому вручено письменне повідомлення о підозрінні в даному уголовному правонарушенні. Йому грозить до 10 років лишення свободи. Правоохоронці впевнені, до розгляду справи в суді, враховуючи тяжкість скоєного, 53-річний винуватець аварії проведе в СІЗО. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.